Салям алейкум, хайрлах шамлар, приветствую. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в нашей студии с гостями обсудим новости, которые волнуют мир, волнуют временно оккупированную территорию, а также материковую часть Украины. Конечно же, начнем с новостей из временно оккупированного Крыма, о которых нам расскажет сейчас наш журналист Роман Спиридонов. Прямо из Ньюзрума, он с нами сейчас на прямой связи. Рома, привет. Рассказывай, о чем планируете говорить в вечерних выпусках «Зама». Привет, Гульсум. Сегодня мы расскажем о таких темах. Верховная Рада признала незаконными так называемые местные выборы в оккупированном Крыму. За это постановление проголосовали 276 народных депутатов. Парламент также обратился к членам законодательных органов иностранных государств и международным парламентским организациям с призывом дать принципиальную оценку этим незаконным действиям России, а также воздержаться от любых контактов с незаконными органами российской оккупационной администрации и ее представителями. Правда, реакция эта произошла сегодня, а так называемые местные выборы в оккупированном Крыму Россия провела 13 сентября. Вот депутатам понадобилось 2 недели, чтобы отреагировать. И причем отреагировали они даже позже, чем это сделали другие страны, в том числе Польша и США. Вот как это комментировали депутаты, мы расскажем в сегодняшнем нашем выпуске. Президент Владимир Зеленский подписал указ, которым освободил Витольда Фокина с должности первого заместителя главы украинской делегации в трехсторонней контактной группе. Этим документом Витольд Фокин также выведен из состава делегации Украины в ТГК. А освободить Фокина вчера призывали в Комитете Верховной Рады по вопросам государственной политики. Так решили после доклада Фокина перед членами комитета. Тот выступил за амнистию всех боевиков и отметил, что не видит признаков войны между Украиной и Россией. Накануне в офисе президента сообщили, что заявление Витольда Фокина категорически расходится с официальной позицией государства. В оккупированном Крыму, это мы уже переходим непосредственно в сам Крым и расскажем о ситуации с коронавирусом, так вот там, на полуострове, все чаще стали отказывать в медицинской помощи из-за переполненных больниц и нехватки медиков. Некоторые с поражениями легких вынуждены лечиться дома, больных перебрасывают из больницы в больницу по всему Крыму, поскольку не хватает ни коек, ни специального оборудования. А оккупационная власть ежедневно выдает примерно одинаковую статистику. Так вот, сегодня, по данным оккупантов, от коронавируса умерли 4 человека. Это самый большой показатель за все время. И около 90 человек заразились коронавирусом. И уже второй оккупационный чиновник заболел этой болезнью. Вслед за оккупационным вице-премьером Еленой Романовской госпитализировали и оккупационного мэра Ялты Ивана Имгрунта. О том, что оккупанты не справляются с ситуацией, говорит и увольнение так называемого министра здравоохранения Игоря Чемоданова. В этой должности он проработал чуть больше года. О рекордных цифрах инфицированных и причинах такого всплеска заболеваемости смотрите в нашем сюжете. Военные на админгранице с оккупированным Крымом установили систему наблюдения за оккупантами. Камеры расставили таким образом, что в поле их нет слепой зоны. Таким образом, наши военные ежедневно, днем и ночью, и при любых погодных условиях смогут следить за противником, следовательно, заблаговременно разоблачать его намерения, отметили в командовании Объединенных сил. Самолет для увеличения осадков прибыл в оккупированный Симферополь из России. Метеолаборатория Як-42Д будет обстреливать облака пиропатронами с йодистым серебром, вызывая дожди над оккупированным полуостровом. В компании Росгидрометеоцентр отметили, что работа этого самолета может увеличить осадки на 10-30%. Правда, эксперты Национального экологического центра Украины уже предупредили, что это может быть опасно. Мощные ливни, во-первых, могут нанести ущерб городскому хозяйству, вызвать наводнение, а действие йодистого серебра до конца не изучено. Так, например, использование йодида серебра вместе с углекислой кислотой в 80-х годах прошлого века в Москве привели к появлению кислотных дождей. Бюджету оккупантов это обойдется в 25 миллионов рублей, это примерно 9 миллионов гривен. Надо отметить, что в Крыму начались дожди, там идут ливни. И на это оккупанты тоже надеются, что, может быть, хотя бы природа поможет
справиться с засухой, которая возникла в Крыму. Гульсум. Спасибо тебе большое. Это был наш журналист Роман Спиридонов, прямо из Ньюзрума, который рассказал о новостях, о которых будут говорить в вечерних выпусках «Заман» в 19:00 на украинском языке с Урией Ситумеровой и в 21:00 на крымско-татарском языке с Шавкетом Наматулаевым. Смотрите, не пропустите. Ну а пока присоединяйтесь к нашему эфиру. На экранах ваших телевизоров вы сейчас видите номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Также можете присоединиться к нашему эфиру через программу Skype, atr.tv, наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы обсудим глобальные новости, которые касаются непосредственно временно оккупированного Крыма. И не только. Я рада представить гостя нашей студии. Александр Мусенко, политический эксперт. Витаю вас. Витаю. Ну а к нашему эфиру присоединился Роман Бессмертный, представитель Украины в политической подгруппе в трехсторонней контактной группе по урегулированию ситуации на востоке Украины, украинский политический деятель. Пане Романе, витаю вас. Доброго вечера. Вот какую новость я хочу с вами обсудить. Президент Украины, как вам известно, Владимир Зеленский во время видеоконференции с депутатами Европейского парламента заявил, что международная площадка по вопросу деоккупации Крыма нужна для противодействия дальнейшим угрозам безопасности и защиты прав крымчан. Давайте его вместе послушаем. Крім економіки, грошей, для нас важлива геополітична підтримка. Окремі речі, на які ми хочемо звернути увагу, це поява й наша пропозиція Кримської платформи. Майданчика, на якому ми хочемо обговорювати найважливіші гуманітарні питання. Питання допомоги всім українцям, як кримським татарам, так і українцям, які потрапили за ґрати на території Криму, так і вже перебувають у Росії. Це повернення, звільнення цих громадян, а також деокупація Криму. Уже на протяжении 6 лет ждем создания платформы по деоккупации полуострова. Как вы считаете, увидим ли мы практическую реализацию данного проекта, или же все-таки это останется в такой вербальной плоскости, что у нас бывает, к сожалению, часто? З моєї точки зору, оцей повтор, який стався у президента Зеленського під час онлайн конференції Генеральної асамблеї ООН і зараз при зустрічі з євродепутатами, він свідчить про те, що ця тема актуальна. Вона важлива. І слава Богу, що президент це розуміє. Однак, чи його не поінформували, чи оточення навмисно ігнорує, рішення від 2016 року про запуск платформи «Женева Плюс» і відповідної заяви, де йшла мова про те, що питання деокупації, питання прав кримських татар, прав населення, яке проживає на території Автономної Республіки Крим, мають обговорюватися в конфігурації «Женева Плюс» і на платформі «Женева Плюс». Більше того, можу сказати, що в нинішній ситуації абсолютно доречно це питання піднімати в рамках трьохсторонньої контактної групи в Мінську. Тому що якщо цього немає в тексті, це не означає, що цю тему треба ігнорувати. Можу сказати, що в нинішній ситуації доречно буде повертатися би до Будапештського меморандуму для того, щоб навмисно атакувати проблему на різних фронтах. Це добре, що під час онлайн-конференції Генеральної асамблеї ООН ця тема прозвучала. Добре, що вона обговорюється з євродепутатами. Але на фоні погіршення стосунків, і це вже очевидно, погіршення стосунків з Європейським Союзом, що дуже вдало зафіксував в своїй статті єврокомісар Жозе Борель, подібні кроки будуть виглядати лише нагромадженням планів, а не технологію реалізації проблематики. Тому я не бачу на сьогоднішній день в діях ні президента, ні уряду, і, на жаль, Міністерства закордонних справ технологій,
як ця проблематика буде вирішуватися, як вона взагалі буде винесена на порядок денний, скажімо, Європейського Союзу, трьохсторонньої контактної групи і так далі. Тому відношуся до цих заяв виключно як просто до, скажімо, декларацій, які не мають технології вирішення. І з моєї точки зору, ймовірно, тут є ще інша сторона, що в умовах нинішньої ситуації загострення з водозабезпеченням в Криму виникає якась інформаційна тусня, і не більше, і не менше. І в тому числі оця хвиля, яка зараз пущена двома меседжами президента, мною сприймається, наприклад, виключно як лише певні тусовочні речі, а не як спосіб хоча би поставити на порядок денний цю проблему. Но так или иначе, вот заявления о создании платформы по деоккупации Крыма звучат уже давно, с начала лета, если не ошибаюсь, когда Дмитрий Кулеба встречался со своим немецким коллегой Хайко Маасом в Германии. Потом в Министерстве иностранных дел об этом заявляли Резников. И сейчас уже второй раз об этом говорит президент Владимир Зеленский. В случае, если все же такая международная платформа по Крыму уже инициирована и будет создана, как вы считаете, какие страны должны принимать в ней участие? Будет ли она эффективной, если там, как очевидно, не будет России? Для мене лакмусовим папірцем є ситуація того, що це питання блокується в ОБСЄ і блокується в Раді Європи. Тобто, якщо, умовно кажучи, в цих двох інституціях питання не ставиться на порядок денний, це означає, що ймовірність формування подібних платформ на рівні європейської спільноти чи світової спільноти взагалі є проблематичним. Або ситуацію ведуть в якийсь тупик. Мені відомо про ті переговори тет-а-тет, які велися з керівництвом Ради Європи, з керівництвом ОБСЄ по проблематиці кримських татар, деокупації кримської автономії і так далі. І видно, як і ОБСЄ, і Рада Європи ігнорують цю проблематику. Звідси я не вірю в те, що на рівні європейської спільноти вони можуть вийти за рамками Женеви плюс на якусь платформу. Більше того, мене не покидає думка, що до цих ініціатив президента Зеленського можна відноситися винятково як просто до тактичних кроків, які не носять змістовного характеру. Бо, наприклад, якби це носило змістовний характер, пропонувалось порядок денний, певне меню. Розумієте? Бо реакція буде зовнішня така: а що ви пропонуєте? А ми нічого не. Так що тоді ми будемо обговорювати? Нічого не будемо обговорювати. Якщо у 15-16 році до порядку денного Женеви плюс пропонувалося певне меню, то сьогодні взагалі про це ніякої мови немає. Більше навіть на внутрішньому рівні немає робочої групи, яка б виробляла певні пропозиції. І оце мене дуже турбує. Тобто я розумію прекрасно, що це якби відправляють кудись, невідомо кого, невідомо з яким планом. Тоді питання: а що ви хочете? Ну, а Звідси, я, чесно кажучи, коли я чую заяви, я не вірю в їх реалізацію. Ну а действительно, о чем говорить с нашими западными партнерами, если будет такая создана международная платформа? Они поддерживают территориальную целостность Украины, они не признают оккупацию полуострова. А что дальше? Абсолютно правильно. Ви зараз акцентуєте увагу, тому що з позиції зробити платформу немає відповіді, а про що на цій платформі говорити? Про деокупацію? Про що? Далі. Про дотримання правил і норм ОБСЄ, Ради Європи, про аналіз невиконання рішень резолюції Ради безпеки ООН. Це всі розуміють і всі це фіксують. Далі. З моєї точки зору, на сьогоднішній день доречно би було говорити про розширення санкцій в зв'язку з порушенням прав людини. І це була абсолютно дієва річ. Наступне – про збільшення санкцій по відношенню до фізичних і юридичних осіб. Далі – по санкції, які стосуються, скажімо, дій сучасної влади, яка окупувала Крим, яка порушує права людини і так далі. От такі речі, вони впливали б на розвиток подій. А те, про що йде мова, навряд чи буде носити дієві.
Мгм. И вот ситуация с водой в Крыму, которую вы упомянули выше. Вы знаете, что сейчас на территории Крыма серьезная и очень сложная ситуация складывается с наполняемостью водохранилищ, и не только. И оккупанты, как вам известно, пытаются сейчас апеллировать международным организациям, а именно к Организации Объединенных Наций, и пытаются это преподнести как гуманитарную катастрофу. Это такая очередная атака со стороны Российской Федерации. Чего они добиваются, по-вашему? З моєї точки зору, от я би просив, щоб ми зараз розділили три речі: це інформація, друге реальний стан і можливі кроки вирішення проблеми. Мгм. Так от дивіться, в плані інформації ні один телеканал, радійний канал, електронний канал в Росії про цю тему не говорить і ніколи не говорив. Це означає, що Путін, Кремль прийняв рішення про депопуляцію Криму. Люди звідти будуть відселені. А де гвалт піднімається? Гвалт піднімається тільки в Україні. І це зрозуміло чому. Чому? Тому що це для внутріукраїнського життя проблема номер один, і вона ділить владу сьогодні і суспільство. Тому що суспільство проти подачі води, а влада грається з Кремлем у цю річ. Тепер третє. Тепер давайте подивимося на факт. Дійсно, зараз особливо в Сімферополі, Сімферопольському районі, деякій кількості ще районів вода подається погодинно, водосховища пересохли, і всі прекрасно розуміють, що Аксьонов і вся ця окупаційна команда бреше про всі ці літаки, які будуть стріляти, про так звані опріснювачі, яких немає і не було, і в Росії таких технологій опріснення солоної води в таких об'ємах немає. Так от, співставлення цих фактів говорить про те, що для Кремля зовсім не існує проблеми постачання прісної води в Крим. Тому що Кремль прийняв рішення звідти виштовхнути людей. Крим для Кремля – це просто есмінець, який буде наповнюватися зброєю і буде однією з ключових сегментів агресивної стратегії Криму і по відношенню до Південної Європи, і по відношенню до Африки і Азійського континенту. Тому треба розділяти оці речі. Звідси я би пропонував українській стороні абсолютно серйозно обговорювати цю тему, пропонувати свої бачення, а своє бачення може бути пов'язано лише з деокупацією механізму, лише з питанням прав людини і так далі, і не йти на ці уловки, які розігрує Кремль на информационной карте Украины. Дуже дякую вам, Роман Бессмертный, украинский политический деятель, экс-представитель Украины в политической подгруппе трехсторонней контактной группы в Минске, был с нами на прямой связи. Ну а тем временем первый заместитель министра иностранных дел Эмine Джайпар ознакомила Верховного комиссара ООН по правам человека Мишель Бачелет о реальной ситуации вокруг поставок воды на территорию Крыма, подчеркнув несостоятельность российских фейков о гуманитарной катастрофе. Давайте послушаем. Росія дбає не про постійне населення півострова, а про реалізацію своєї неоколоніальної політики, в рамках якої Росія переселила на Кримський півострів у порушення міжнародного гуманітарного права, за оцінками різних експертів, до 800 тисяч власних громадян. А також вона дбає про задоволення своїх військових потреб в контексті подальшої мілітаризації Криму. Ну а вот оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов дал поручение принудительно выкупать водные в Крыму ресурсы, которые находятся в частной собственности, в случае, если владельцы отказываются предоставлять к ним доступ. Давайте послушаем. Якщо є якісь технічні питання, нерозуміння з власниками, значить включайте прокуратуру, приймайте рішення відповідно. Водопостачання – це спільна справа, вода – це для всіх, а не власність. Не буде жодної свердловини, яка не дає можливості подати воду людям, особливо в період надзвичайної ситуації. Якщо відмовляються, приймайте адміністративне рішення про примусовий викуп, якщо був такий викуп. Александр, вот исходя из той информации, которая у нас есть, можем ли мы очертить стратегию, по которой сейчас действуют оккупанты, и как он будет решать вопрос воды в Крыму? Ну, розумієте, я тут погоджуюсь з тим, що казав Роман Петрович про те, що це в нас більше піднімається інформаційно, там все-таки це менше. Я думаю, що зараз якісь варіанти є на порядку денному. Хтось говорить там же ж про те, що може бути опріснювачі встановлені для морської води. Ну це дуже дорого.
там шукають гроші чи думають шукати, мабуть. Потім, бачите, викликають, значить, дощі, літак пригнали, Як-42, який відповідно буде. Тобто, ну, якісь варіанти щось шукають. Тому що, якщо це дійсно так, то, звичайно, ви розумієте, про Україну, про Київ згадають там потім. В першу чергу є влада, так звана влада, так, в анексованому Криму, не визнана Україною, до якої будуть ці претензії. І вони, звичайно, мають щось дати, щось сказати, а в них поки що немає що сказати. Ну, і... Но пока что они претензии предъявляют Киеву. А от претензії, да. А нехай ви чули хоч раз, я от завжди представників української влади питаю, кажу, є офіційне звернення від Російської Федерації про те, що вони потребують водопостачання для Криму з боку України. Ну воно є чи його нема? Но пока не просили. Нема, да. То якщо вони не просять, якщо немає таких офіційних звернень, ми маємо реагувати на повідомлення в ЗМІ, чи ми маємо реагувати, я маю на увазі державні органи. Ми то можемо реагувати емоційно, все. А державні органи, вони мають. Нехай Російська Федерація визнає окупацію, ну, визнає, що вони держава-окупант, звернуться до нас і скажуть, що ми, як держава-окупант, незважаючи ні на що, не можемо забезпечити водопостачання в Криму. Тому звертаємося до вас по допомогу, фактично. На что они, очевидно, не пойдут. Ну да, але тоді це можна було б розглянути, вирішити питання. Хоча ж, як кажуть експерти, є проблеми з Північно-Кримським каналом, чисто технічні. Да, Технологічні з ним є, так. Це вже питання більше технічне. Но це... они же апеллируют к ООН и пытаются преподнести ситуацию в Крыму как гуманитарную катастрофу, чтобы Украина приняла политическое решение и сама подала воду в Крым. А ви розумієте, що тут ситуація в тому, що ми теж апелюємо до ООН, і є резолюція відповідна 2014 року про те, що ООН засуджує фактично анексію Криму і визнає український суверенітет і територіальну цілісність в межах визнаних кордонів, які визнала і Російська Федерація, в тому числі і визнала суверенітет української влади на території Криму. Тому, якщо ми вже апелюємо до ООН, то Україна може апелювати до цієї резолюції і сказати, що, шановні, ну от у нас теж є резолюція, тоді йдіть звідти, і українська влада буде вирішувати там спільно з місцевою владою, яку беруть люди, або буде в відповідному порядку ця влада призначена, буде вирішувати питання, зокрема, і водопостачання, і вирішить, я переконаний. Какая должна быть платформа по деоккупации полуострова, о которой говорил президент Владимир Зеленский, не только, чтобы она была эффективной и привела к результату, который мы все ожидаем, к деоккупации? Ну, дивіться, нам треба виходити з реалій якихось. Те, що казав пан Роман щодо Женева Плюс, це, звичайно, добре, і європейців треба залучати. Але нам треба дивитися, хто зараз серйозний гравець в Чорноморському регіоні, хто може впливати на події, і хто може, ну, реально, от якісь кроки здійснювати. А хто? Давайте розберемося. Ну, Турція. Туреччина. У нас тут Туреччина, а на Заході Польща. Це два гравці, які зараз формують якусь оборонну стратегічну політику. Вони принаймні її формують, намагаються пояснити. От дивіться, поляки американців затягують на свою територію, щоб вони базу на постійній основі створили. Потім Туреччина, яку політику проводить, вони вже зараз зрозуміли, що баланс сил змінюється в Чорноморському регіоні. Якщо раніше в них не було практично жодних військових баз там, нормальних, у турків чи в Чорноморському регіоні, все в Егейському, Середземному, зараз вони розуміють, що туди треба також приділяти увагу. Ну і плюс зараз Нагорний Карабах. От правильно, а тепер дивіться, ми підходимо до Нагорного Карабаху. Яка у нас реакція? Ми тільки сьогодні отримали заяву. Да, ми обсудимо подробніше ще Нагорний Карабах. От розумієте, от у нас немає предметно. Так, давайте скажемо предметно, що у нас є Туреччина, є Польща, є проекти Міжмор'я. До речі, на цей рік, 2020, тільки Сполучені Штати виділили на розвиток проекту Міжмор'я $1 мільярд. Але Україна там немає, нас чомусь не запрошують. А чому ми цей майданчик не використовуємо? А це наші найближчі сусіди. Ну, це я задаю предметні запитання по конкретним країнам, по їх можливостям і по тому, що це обговорюється. У нас, ну, от є платформа. Ну, скажіть, а що це за платформа має бути? От я навів приклад. Давайте країни Тримор'я, це країни Балтії, Польща і далі до Адріатики. Там Хорватія і, звичайно, Україна, Туреччина. Нормально? Нормально. А далі Україно-турецький формат поглиблювати. І ще один важливий момент, про який дуже мало хто говорить. Справа в тому, що якщо ми кажемо про Будапештський меморандум, не треба забувати, що потім до нього приєдналась Франція і Китай. Якщо з Францією там все зрозуміло, судячи з заяв Макрона, то з Китаєм, ви знаєте, я так чув поза очі від деяких китайських представників, дипломатів,
І ми завжди доходили висновку, що Україна то і фактично до Китаю на офіційному рівні не зверталася, як також до гаранта. Зрозуміло, там у Китаї свої інтереси з Росією, ну і в Туреччини теж. Але це прагматична реалполітик. Це не значить, що ми можемо з нашої спільної співпраці вибудувати щось, якийсь механізм притомний і придатний для нас. Ну, але це якось поза межами обговорення. Ну хорошо, давайте предположим, что мы собираем вот группу стран, наших партнеров, стратегических партнеров на какую-то международную площадку по деоккупации полуострова. Что мы обсуждаем? Эти страны и так поддерживают нашу территориальную целостность. Они не признают аннексию Крыма, постоянно об этом говорят. Эти страны голосуют за резолюции, которые выносятся на Генеральную ассамблею ООН о правах человека, да, в Крыму, о милитаризации полуострова, Азовского и Черноморского региона. О чем мы с ними говорим? Что мы должны разрабатывать? Дивіться, в принципі, вже багато чого розроблено до нас. Ми тут уже, знаєте, ми там можемо розробляти. Ситуація в чому? В тому, що є країни, консенсус в країнах Балтії і Чорноморського регіону, що Росія є загроза. Це вже є. Ну, воно вже є. Відповідно, ми повинні з ними формувати спільні союзи щодо цього і рухатися по тим напрямкам, яким ми можемо. Військово-технічне співробітництво можемо з Туреччиною? Байрактари, безпілотники? Можемо? Можемо. Далі по цим напрямкам можемо розвиватися? Можемо. Це може бути на першому етапі взаємовигідна співпраця? Звичайно. Далі ми рухаємося. Те, що у Туреччини серйозно така зараз потужна геополітична доктрина в регіоні, і так чи інакше вони грають на те, щоб Росію там збавила оберти. Зменшила присутність Сирії, відійшла трошки з Вірменії. Ви ж бачите, що відбувається зараз по всім цим напрямкам. Тобто вони і так грають. Ми повинні, звичайно, це підтримувати. Наступний момент. Допомога щодо звільнення незаконно утримуваних наших політв'язнів кримських татар. Допомагає Туреччина? Допомагає. Можна тут працювати? Можна. Наступні моменти. Якщо ми говоримо про спільне патрулювання в Чорному морі, нам важлива присутність і безпека в Чорному, в акваторії. У нас зараз стоїть питання захистити наші торговельні шляхи, які йдуть в порти Одеси, Чорноморські і інші. Тут може Туреччина, зокрема як країн-член НАТО, бути нам корисно? Звичайно. Ми можемо домовлятись про спільне патрулювання? Можемо. І нарешті, останнє, що якщо ми говоримо про Туреччину, нам треба сформувати порядок денний, крім того, що я сказав, по зоні вільної торгівлі, по багатьом іншим аспектам. І нарешті зрозуміти от на рівні політичному, державному, стратегічному, як ми хочемо, куди ми рухаємося, і що ми хочемо від цієї співпраці отримати. Крім того, що я сказав, є Польща у нас поруч. Ми кажемо, що у нас хороші стосунки. Чому нас не запрошують на форуми Тримор'я? Чому Україна поза грою? У нас же вихід до Чорного моря. І от оці конкретні питання, які потребують. А що стосується Китаю? Китаю цікаво реалізовувати один пояс, один шлях. У них непогана співпраця. Їх цікавить деяка пропускна спроможність українських портів, далі транспортування вантажів залізницею. І їх цікавить тримання, що називається в узді Російської Федерації, щоб вони не переходили тієї, скажімо, дозволеної лінії, яку вони їм дозволили, там в плані постачання ресурсів і так далі. Давайте с потенциальной площадки по оккупированной территории перейдем на действующую по Донбассу. Площадки, минские переговоры. Витольд Фокин, заместитель главы делегации в трехсторонней контактной группы в Минске, уволен. До этого глава офиса президента Андрей Ермак поддержал исключение Витольда Фокина из состава украинской делегации. Об этом он сообщил на своей странице в Facebook. Давайте послушаем. Моя особиста позиція – пан Фокін має піти з ТКГ. Так, у нас триває війна, в якій Росія – сторона конфлікту, а не спостерігач. І саме через це, а також через анексію Криму, Захід застосував проти Росії санкції. Как известно, президент Владимир Зеленский уже подписал указ об увольнении Витольда Фокина, но я предлагаю сейчас посмотреть, что стало последней каплей. Стосовно війни, я не політик, і зробити якесь визначення цього я не можу, бо жодного підтвердження того, що там йдеться війна між Росією і Україною, поки що я не бачу.
Вчера на заседании Комитета Верховной Рады Украины Витольд Фокин сказал, что не видит какого-либо подтверждения войны на востоке Украины. Можно ли утверждать, что Витольд Фокин всего лишь ретранслировал мысли тех людей, которые с украинской стороны руководят процессом в Минске? Сами этого говорить боялись, а вот Фокин говорил. Да. Но после того, как мы увидели реакцию негативную среди общества, среди народных депутатов Украины, в том числе и «Слуги народа», его просто убрали. Да, це цілком слушна версія. Тут ще знаєте, що цікаво, що от зверніть увагу, потім вже ж написали, з яким формулюванням, значить, президент, за що він вивільнює, так, пана Фокіна, значить, з цієї делегації. А там, якщо я не помиляюся, йшла мова про його висловлювання щодо Криму і щодо того, що вони є несправедливими, якось так. Ну, там є дослівна цитата, можна подивитись. І я так розумію, бо останнім часом пан Фокін про Крим якраз він не висловлювався, він там про Донбас, там гражданська війна. Але всі ж пам'ятаємо цей скандал з його інтерв'ю, здається, 2017 чи 2018 років в одному з телеканалів, де він сказав, що Росію щодо Криму можна зрозуміти. Александр, извините, я вас перебью. Просто сейчас Соломия Бобровская, народный депутат Украины, фракция «Голос», с нами сейчас на прямой связи. Она вышла из комитета, чтобы с нами поговорить. Соломия, витаю вас. Добрый вечер, витаю. Добрый вечер. Да, ну что ж, заместителя главы делегации в трехсторонней контактной группе Витольда Фокина уволили. Что скажете? Ну, скажу, що це надзвичайно швидкий крок, як на мене, зі сторони Офісу президента. Чесно кажучи, ми чули, до нас доходили відлуння розмов про те, що пан Фокін є тимчасовою персоною в трьохсторонній контактній групі. Але, тим не менше, ми не очікували, що це відбудеться так швидко. І те, що заявив і пан Єрмак, і сьогодні ми побачили, що, до речі, підіграла, як завжди, Російська Федерація словам Фокіна про те, що це внутрішньоукраїнський конфлікт, тому Росії там немає. Ну, неприємні речі, але тим не менше, як на мене, є один важливий нюанс. Фокін, як на мене, це одна з тих категорій осіб, які нам були кинуті для агресії. І агресує проукраїнська частина середовища, проросійська частина українського суспільства. І всі незадоволені тим, що відбулося. Українська частина незадоволена тим, що він був призначений, проросійська тим, що його звільнили. Але, тим не менше, як на мене, ми повинні не забувати справжній зміст і зрозуміти лінію, яку має вести держава Україна в тристоронній контактній групі і в Мінську. А ми цього не бачимо і не знаємо. Ми єдине знаємо, що Зеленський не комунікує з тристоронньою контактною групою, він не дає вказівки, МЗС не дає директиви, є періодичне спілкування з паном Єрмаком. Тому наступне питання, а що пан Єрмак робить дуже часто у візитах офіційних в рамках радників і візитів представників тристоронньої контактної групи? І було б дуже добре запросити його, зокрема, на певні комітети і поговорити з ним, яку роль він виконує, функцію, які його плани в цій тристоронній контактній групі. Тому що, очевидно, ті відповіді, які дає пан Резніков, чи дає Фокін, чи Кравчук, вони доволі різношерстні, вони не доповнюють один одного і фактично не малюють картину, що робить українська делегація в Мінську. Тому Фокін Фокіним – це така була кістка для відведення, як на мене, уваги суспільства. Але давайте не будемо забувати, що насправді відбувається в самій тристоронней контактной группе. Ну вот это я и хотела спросить. Убрали Фокина, окей, хорошо, но что это меняет, если, как говорят многие, он всего лишь ретранслировал идеи и мысли тех, кто руководит этим всем процессом с украинской стороны, и он говорил то, что, в принципе, люди, которые этим всем руководят, не говорили, просто боялись. Что теперь это поменяет? Я вважаю, що він забирає фактично лише градус у суспільстві, який він піднімав своїми тезами. Вони були доволі контроверсійні, вони були не ті, які об'єднують суспільство. І, очевидно, я думаю, що навіть більше, ніж контроверсійні навіть для того частини населення, яке вже вийшло з Радянського Союзу, але бачить себе в Україні. Тому це лише зниження градусу, особливо до виборів, до речі. Це важливо, тому що загальнонаціональна політика, вона впливає на рейтинги на областях і в регіонах. І ось це така пішла пониження гри. Але тим не менше, давайте будемо думати, а хто ж наступний? До речі, сьогодні саме цю фразу написав пан Севохо. А хто ж наступний? Був він, був Фокін, можливо, наступний буде взагалі Кравчук. Але тим не менше,
я думаю, градус це понизить, особливо до місцевих виборів. Ну вот назначают, увольняют. Не понравился, уволили, что-то не то сказал, отреагировали, потом уволили. И вот так, ну, это у нас уже системно это начало происходить. Вот можно ли, как вы думаете, вот эти назначения, увольнения и так далее списать всего лишь на некомпетентность и отсутствие реальных компетентных кадров или нет? І так, і ні. Мені здається, що є чітка стратегія або бачення чи тактика в пана Єрмака. Я вважаю, це моя суб'єктивна позиція, що він зав'язаний на певних зв'язках з Російською Федерацією по лінії безпековій, політичній. І це просто йде завуальована ширма, яка дається суспільству. А зі сторони, ми можемо 100 разів казати, що вони некомпетентні, але вони будуть досягати своїх цілей. Питання просто саме які цілі, куди ми рухаємося, та? Чи ми ігноруємо, наприклад, припинення режиму тиші, чи ми справді будемо далі продовжувати виплачувати військовослужбовцям за дотримання режиму тиші і так далі. Тому дуже різношерстні є тут позиції, але тим не менше я вважаю, що не лише некомпетентністю це можна пояснювати. Як на мене, то є в пана Єрмака є доволі чіткий російський шлейф в його біографії, репутації, і ми не можемо його заперечувати. Дуже дякую вам. Соломія Бобровська, народний депутат України, фракція «Голос», була з нами на прямому зв'язку. Александр, что это действительно меняет? Меняет ли что-то? Так от зараз я, знаєте, з вашого дозволу закінчив все щодо призначення. Так от уявіть собі, звільняється за формулювання про те, що сказав щодо Криму, там Росію зрозуміти і так далі. Але це ж було сказано ще до його призначення туди. То що для вас це тільки зараз відкрилось? Його призначили, всі поширили цю інформацію, це все було відомо, там шукали виправдання цьому. Чого тоді призначали? От виникає запитання. Ну, скільки можна тримати всіх за ідіотів, розумієте? Ну, не можна, один раз, може, пройде другий, ну не можна ж всіх отак постійно тримати і казати, що от дивіться, потім його заяви щодо Донбасу. Це ж вже пройшло кілька тижнів. Теж не було реакції. І зараз от уже відбувається це. Але ще один момент важливий. Подивіться, апелюють до кого завгодно. Офіс президента, Фокін, ще ж. Де в цьому процесі президент? От він підписав указ, призначив людину. Ну, підписав указ, уволив чоловіка. Так, то ви призначаєте, то ви несете відповідальність. Якщо ви не знали там про нього щось, то це питання до вашої команди, до вашого офісу, які, значить, вас підставляють. Якщо вам кажуть, що ця людина там може бути. Це теж питання. Тому як підходять до кадрових призначень. І знову ж таки, розумієте, от процесів немає. Ми говоримо офіцер президента, пан Єрмак, ще хтось. Де позиція глави української держави, який має чітко сказати, Крим анексований. З того моменту Україна перебуває фактично з Росією в стані війни. Саме з того моменту. Не з Донбасу, там хто як собі. І допоки ситуація з Кримом не вирішена, Крим не повернеться, ми не можемо говорити про встановлення миру там, чи таке інше. От має бути чітка, це недовгий текст. А з чим зв'язано то, что он сейчас молчит, не высказывает? Ну вот подписал, назначил, подписал, уволил. Почему нет позиции, с чем это связано? Ему просто не доносят информацию, он не знал, что Фокин об этом говорил, или что? Ну, якщо він знав, розумієте, те, що він не знав, це ж питання його команди. Все суспільство говорить, ну шум такий, ЗМІ, Фейсбук, соціальні мережі, перепрошую, це ж все видно. А другий момент, мені здається, що президент не хоче ухвалювати, бути пов'язаним, бути, скажімо так, на вітрині, от першою особою в ухваленні якихось непопулярних рішень. Він думає, що таким чином він зараз вийде, можливо, хтось це розцінить як слабкість, з одного боку він так думає, з іншого це розцінять як, я не знаю, там, поступки і так далі, або непопулярний крок. От вони так думають. І якби це було щось хороше, нагородити пана Фокіна за якісь досягнення, там, чи когось, щось йому там подякувати, так з'явилось би. А якщо якесь непопулярне, нехай там хтось, а ви просто прес-реліз оприлюдніть. Бо він же відчуває тепер, що яка це людина, що він наговорив. І це вся відповідальність. А якщо ще зараз вийде президент, а уявіть собі прес-конференція, скільки йому питань зададуть? Тих, що, наприклад, я задаю. А ви не знали про те, що він говорив щодо Криму? А відповідь яка? Мабуть, не знав. Тоді ви погано поінформовані. Тоді як вас інформують з питань того, що на фронті відбувається, що в Криму, що на міжнародній арені? От що виникає питання. І тому, це дуже важливий момент. Тут питання зараз в чому? Розумієте, ситуація взагалі зараз трьохсторонньої контактної групи, вона досягає абсурду.
Через те, що, по-перше, там кожен представник, хто там є, говорить те, що він вважає за потрібне, свою думку, свою позицію. Я не проти, що у вас є своя позиція. Ви маєте право на неї, навіть якщо там і пан Фокін там говорить таке і все, але там, якщо у правоохоронців до нього немає питань, то Конституція йому дозволяє навіть найабсурдніше іноді сказати. Але де позиція держави? В чому, як ми далі рухаємося? От подивіться, пан Єрмак скаже щось одне, а потім пан Кравчук щось інше. Віце-прем'єр Резніков ще щось. Голова комітету Верховної Ради, який представлений в цій групі, ще щось. А в итоге Зеленский говорит, что на шантаж мы не пойдем. Что как-то не Ви коррелируется. знаєте, сьогодні просто от дійшло, мене попросили прокоментувати те, що пан Кравчук начебто сказав про те, що Мінську немає альтернативи в сенсі майданчику, ну в сенсі міста Мінська. Мгм. Але ще, я пам'ятаю, 3-4 тижні тому він казав, що можливо цей майданчик перенести в Стокгольм. А пригадайте, десь приблизно 2 тижні тому президент України був в Австрії і сказав, що Відень може бути таким майданчиком. Вибачте, а як тут коментувати і зрозуміти суть і хронологію і зміст цих подій? Куди ми рухаємося, що ми йдемо? Мені здається, я допускаю, Они що... не коммуницируют между собой. Ні, вони не комунікують з суспільством, з депутатами. От що найважливіше. Чому? Тому що якби так, ну зробіть оцю трьохсторонню контактну групу, затвердіть про неї положення на рівні указу президента. Напишіть, трьохстороння контактна група створена для першого, другого, третього. Входити можуть такий, такий, такий. Повноваження їхні можуть бути такими, такими, такими. Несуть відповідальність, не несуть. Діють відповідно до директив і положень там держави Україна, які визначає. Ну це хоча б. Потім при цій групі створіть дорадчий орган, куди будуть ходити політики різні, з різних фракцій, будуть ходити експерти, науковці, готувати, напрацьовувати якісь рішення. А формувати завдання їм буде президент України, в першу чергу, як особа, яка відповідальна, як головнокомандувач, як людина, яка все-таки відповідальна за суверенітет, територіальну цілісність. А как сейчас тогда выводить Минск? Вот как его разрешать? Россия ставит свои условия, ультиматумы. Если они не выполняются, Да. они заведомо невыполнимые, то она блокирует процесс. Так. Зеленский говорит о том, что мы на шантаж не пойдем, но при этом Резников в Верховной Раде просит народных депутатов принимать некое мудрое решение. Речь идет о постановлении Верховной Рады о Да. местных выборах. Дивіться, ситуація, я поясню, щоб було зрозуміло. Мені здається, що там більш-менш все просто, тому що допускаю, що ще в липні в Берліні, коли була зустріч радників Нормандської четвірки, домовились про щось. Тоді на першій зустрічі з Козаком. Я думаю, що домовились про те, що буде припинення вогню на Донбасі, Угу. але взамін Україна виконає щось з політичної частини Мінських домовленостей. 2 питання, які обговорювалися, це ухвалення змін до Конституції про особливий статус. І друге питання – це проведення виборів на тимчасово окупованій території. Подивіться, що сталося потім, коли почали з'являти через місяць-два оці листи пана Кравчука до Комітету парламенту про те, що треба, значить, ухвалити рішення про проведення виборів. Потім і Фокін про це говорив. Вчора ж теж він це говорив, пан Резніков. Наступний момент. От нам кажуть, знаєте, що не буде виборів до моменту виведення російських військ, передачі контролю за кордоном і таке інше. І тут же голова комітету, який представник політичній групі від Верховної Ради, каже, а ми розглядаємо варіант імплементувати формулу Штайнмаєра в український закон, оцей про порядок місцевого самоврядування, особливо які будуть продовжувати на наступний рік. А там, читаєш, там трошечки інші речі. Там контроль за кордоном після моменту встановлення результатів виборів і таке інше. Там, Миссия ОБСЕ. і от, розумієте, значить, є якісь обіцянки, вочевидь. Я допускаю, що пообіцяли щось Росії, бо було важливо припинити вогонь. Ну і зараз же ж говорять, що от вогонь. Потім пройшов цей час, з моменту, як досягли припинення вогню. Риторика президента стала трошечки іншою. І от його питають, скільки буде тривати ще припинення. Він каже, я не знаю. Він уже не може дати ствердну відповідь, тому що, вочевидь, тисне Росія. Росія поставила ультиматум. Більше того, я думаю, що вони заблокували обмін полоненими. Подивіться, що нам казали, очевидно, да, говорили, буде. Немає. Тим більше до виборів не хочуть це робити, бо думають, ну, підвищимо, можливо, рейтинги якісь на місцевих там. Наступний момент. Фактично, зараз трьохстороння контактна група у ці онлайн-дискусії предметні не проводить. І, ну, от процес виглядає таким от замороженим. А в нас цей час, перепрошую, просто, знаєте, оце все Фокін і так далі.
щоб ми говорили про що завгодно. Персоналії, там пан Фокін, Тіщенко, ще хтось, але не обговорювали суті. А що ж буде далі? А як ми далі рухаємося? А на що, чи буде Україна зараз розглядати екстрено якісь рішення, чи не буде? Ну, начебто вже пішли ж на карантин, тому засідань не буде, навряд щось там. Але, ну, от така невизначеність і якась, розумієте, з одного боку, я розумію, якби це була якась хитра велика гра, щоб ввести Росію в оману. Нехай навіть нас обманюють, але в результаті через рік-два ми побачимо, що це буде такий план класний. А может так и есть? Нет, не верите в это? Мені вже складається, що це, цей план з'їхати на дурачка, перепрошую, він десь ефективний, я бачу, що, розумієте, не можна недооцінювати ворога. В Кремлі ж теж не всі такі дурні, щоб зразу на це повірити. Давайте к следующей теме. Нагорный Карабах. Там не прекращаются боевые действия. В Министерстве обороны Армении заявили, что по состоянию на утро 30 сентября на районе Нагорного Карабаха идет активная артиллерийская перестрелка. Об этом у себя в Facebook написала пресс-секретарь ведомства Шушан Степанян. Кроме того, по ее словам, ночью в небе над Степанакертом были сбиты 2 беспилотника. В свою очередь, в Министерстве обороны Азербайджана сообщают, что по состоянию на утро 30 сентября идут бои по всему фронту. В ведомстве утверждают, что армянская сторона пыталась пойти в атаку в направлении Мадагиза для отвоевания утраченных позиций. Эта деятельность противника пресечена, и наши войска ведут контрнаступление, чтобы сломить его сопротивление, говорится в сообщении. Бои между армянскими и азербайджанскими войсками на линии соприкосновения в Нагорном Карабахе начались в ночь на 27 сентября. Азербайджан и Армения ввели военное положение и объявили мобилизацию резерва. Обе страны обвиняют друг друга в эскалации конфликта и заявляют о боевых потерях и жертвах среди гражданских. По данным Баку и Еревана, противник использует тяжелое вооружение и наемников. Международное сообщество призвало Армению и Азербайджан немедленно прекратить боевые действия и сесть за стол переговоров. Сегодня министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба, комментируя ситуацию со вспышкой боевых действий на Горном Карабахе, сказал, что Украина продолжит поддерживать территориальную целостность Азербайджана. Ми послідовно підтримували територіальну цілісність Азербайджану, так само, як Азербайджан підтримував нашу територіальну цілісність в міжнародно визнаних кордонах. І цей принцип залишається для нас абсолютно незмінним. Анкара может оказать военную поддержку Азербайджану в конфликте в Нагорном Карабахе, заявил министр иностранных дел Турции Мевлют Чавушоглу. Сегодня в интервью турецкой газете «Хюрриет» вот что он сказал. Якщо Азербайджан захоче вирішити цю проблему, ми сказали, що будемо його підтримувати. Якщо Азербайджан направить запит, ми зробимо все необхідне. Але ми бачимо, що можливостей Азербайджану достатньо. Азербайджан правий морально і юридично. Міжнародна громадськість повинна ставитися до ситуації в Азербайджані так само, як до подій в Україні і в Грузії. В свою очередь, президент Азербайджана Ильхам Алиев сказал, цитирую, «Роль Турции, я считаю, носит стабилизирующий характер в регионе. Турция наша братская страна и наш союзник». Конец цитаты. Он также заверил, что турецкие самолеты F-16 никоим образом не участвуют в боевых действиях. А вот представитель Минобороны Армении Аванесян пишет, что Азербайджан наносит авиаудары на севере Нагорного Карабаха. Он утверждает, что используются турецкие беспилотники, ракеты большой дальности класса воздух-земля, а авиация противника действует издалека, не заходя в зону действия средств ПВО. Также он заявил, что якобы записаны разговоры пилотов на турецком языке. Вот президент Франции Эммануэль Макрон осудил заявления Турции о конфликте. Он назвал их воинственными, безрассудными и опасными. Франція, як і раніше, дуже стурбована військовими закликами Туреччини, які звучать в останні години, про відвоювання Азербайджаном Нагірного Карабаху. Ми цього не допустимо. Я кажу Вірменії і вірменам. Франція зіграє свою роль.
Также среди последних новостей следующее. Премьер-министр Армении Пашинян не исключил использование в конфликт российской военной базы, которая находится на территории Армении. По его словам, потенциал базы должен использоваться в конкретных ситуациях. Хотя Пашинян и считает, что такой необходимости пока нет. Он заявил, что ситуация непредсказуемая, и никто в точности не может предсказать дальнейшее развитие. Минобороны Азербайджана утверждают, что противник якобы потерял до 2300 убитыми и ранеными. В Ереване заявляют о 790 убитых и 1900 раненых азербайджанских военных. Об этом говорится BBC News. Президент Азербайджана также сказал, при каких условиях прекратятся боевые действия в Нагорном Карабахе. Давайте его послушаем. У нас тільки одна умова. Збройні сили Вірменії безумовно в повному складі і негайно повинні покинути наші землі. Ця умова в силі, і якщо уряд Вірменії її виконає, бої припиняться, кров перестане проливатися і встановиться мир в регіоні. С нами сейчас на прямой связи Бурзу Алиев, заступник міністра палива та енергетики України 2008-2010 роках. З нами на прямому зв'язку. Бурзубей, селям алейкум. Сегодня президент Азербайджана Алиев сделал такое заявление о том, что война будет до победного конца. Скажите, где этот победный конец? Включает ли эта победа взятие и возвращение Ханкинди, Степанакерта? Абсолютно правильно. Но давайте вот начнем предысторию, чтобы все понимали, что там происходит. Начиная с 1988 года, когда еще был Советский Союз, руководство Советского Союза, когда видел национальные движения в Азербайджане, они как бы начинали, вот если посмотреть цепочку, сначала Нагорный Карабах, потом Приднестровье, Абхазия и так далее, и закончилось Крымом и Донбассом. Но тогда у советского руководства, а в дальнейшем уже российского руководства, было больше мотивации, потому что у Азербайджана, как все понимают, много энергоресурсов, которые нуждается Европа. Поэтому как бы Азербайджан держать на крючке, российские войска именно поддержали армянский сепаратизм, и началось там вот это движение. На сегодняшний день оккупировано не только Нагорный Карабах, 7 районов, которые никогда не входили в состав Нагорного Карабаха. Это 20%, включая Нагорный Карабах, 20% территории Азербайджана под оккупацией. Есть 4 резолюции Совета Безопасности ООН, в котором сама же Россия, в том числе, я хочу это отдельно подчеркнуть, проголосовала, чтобы безоговорочно армянские войска должны выйти из территории Азербайджана. Они не то что не вышли, а время от времени еще и спровоцируют. Вот нельзя повторить одну ошибку дважды. В 2016 году, когда Азербайджан начал военные действия, вся руководство Российской империи было в Баку, начиная от министра обороны, министра иностранных дел, ФСБ и так далее, они все уговаривали именно Азербайджан, чтобы Азербайджан приостанавливал свои военные действия. Азербайджан тогда еще мог освободить, и до этого мог освободить. 30 лет мы ведем переговоры, есть Минская группа, которая должна освободить наши земли. Но когда уже это второй раз, вот сейчас все призывают, чтобы Азербайджан останавливал. Когда второй раз эту ошибку мы совершим, это уже будет не ошибка, это будет уже выбор. А Поэтому чем сейчас я ситуация? согласен с президентом Азербайджана, что надо до конца, до последнего. Вот есть мировое сообщество, которое признало Азербайджан в тех границах, которые есть. Кроме Армении, в том числе Россия признала Азербайджан в тех границах, которые есть. На сегодняшний день это и 7 районов вокруг Нагорного Карабаха, и в том числе Нагорный Карабах входит в состав Азербайджанской республики. И армянские бандформирования, по-иному я не могу их назвать, они должны уйти с наших земель.
И это будет хорошее начало для решения других таких подобных конфликтов, в том числе и Донбасса, Крыма. Скажите, а чем сейчас ситуация кардинально отличается, к примеру, от 2016 года, когда была четырехдневная война? Связано ли это вот с тем, что пока что Кремль воздерживается от вмешательства, а вот в отличие от Эрдогана, который очень резко высказался, очень жестко на все это отреагировал и встал открыто, однозначно на сторону Азербайджана и сказал, что мы всячески будем поддерживать. Вот Мевлют Чавушоглу сделал такое заявление, да, вот это как-то меняет ситуацию? Потому что до этого, как известно, Турция как бы такой риторики себе не позволяла хотя бы в 2016 году. Я думаю, что и это тоже есть. И есть то, что вот пару месяцев тому назад, когда Армения нарушила границу, госграницу Азербайджана и Армении. Я хочу подчеркнуть, что в Товурском районе азербайджанская армия именно не охраняла границу, охраняла именно пограничные войска. И они атаковали Таурский район, где проходят все энергоресурсы Азербайджана в Европу. Баку, Тбилиси, Джейхан, Танар и так далее, и так далее. Когда у них ничего не получилось, Азербайджан подтянул оперативно туда войска и дал отпор. Но это была граница именно Азербайджана и Армении. Это далеко от Нагорного Карабаха. Это ближе к Грузии, если вот посмотреть карту. Но после этого Азербайджан проводил военные учения совместно с Турцией. И, естественно, этот фактор тоже есть. Мы братский народ, мы один народ, две государства, как говорят. Это действительно так и есть. Это Сталин придумал азербайджанцев. Мы есть азербайджанские тюрки. И поэтому азербайджанское руководство, даже у России нет аргументов сейчас вмешиваться. Потому что я знаю точно, что Армения 27 числа, как только началась эта провокация, они же сами начали. Когда Азербайджан уже полным ходом дал главнокомандующий, верховный главнокомандующий Азербайджана вперед, освободите наши земли раз навсегда, тогда премьер-министр Армении сразу звонил в Москву, поговорил с Путиным, потому что у них они члены ОДКБ. Но даже у Путина нет аргументов, на основании чего вмешиваться. Бои идут на территории Азербайджана. Все, кроме Армении, признают границы Азербайджана, в том числе и Россия. Несмотря на то, что все понимают, что это Россия воевала в свое время и отвоевала эти земли и держит как бы заложников. Да, скажите, и вот последний вопрос. У вас, наверное, может быть, больше информации. Что подтверждается, что нет уничтожения солнцепёка азербайджанской стороны Армении? И вот в Армении заявляют об убитых в 790 человек. Подтверждается ли эта информация по вашим данным? Я вам скажу одно. Я сам же воевал в Карабахе еще в 90-е годы, 89-й, 90-й, 91-й год. Слава Богу, сейчас есть интернет, сейчас есть спутники и так далее, и так далее. Это все ложь. Потому что Азербайджан сейчас взял кольцо в Акдаринском районе, целый корпус их. И, естественно, как положено в военное время, мы воюем с военными бандформированиями. Дали им возможность или сдаваться, тогда по совместно Женевской конвенции мы будем обращаться с ними как военнопленными. Или же они будут уничтожены. А они, армянские войска, стреляют в наши населенные пункты. Потому что с нашей стороны живут именно населенные пункты есть. А с той стороны это пустыня. Все эти земли, от которых около 700 тысяч азербайджанцев именно выгнали. Если еще добавить 250 с Армении выгнали, больше миллиона азербайджанцев стали беженцами. Спасибо вам большое. Это все дезинформация в Армении. Спасибо вам большое. Чохсагул Назбрузалиев был с нами на прямой связи. Заместитель министра палива та энергетики України в 2008-2010 роках. Как вы считаете, Азербайджан готовился к последним вот этим событиям, к этой эскалации?
Ну, я думаю, що враховуючи, живучи в стані замороженого конфлікту, треба бути готовим постійно. Природні нарощували потужності, нарощували, збільшували обороноздатність. Ну, це нормально. Тому що в їхніх Ну вот именно к умовах... последней вот этой операции Ви маєте об на увазі, освобождении... чи спровокував Азербайджан цей конфлікт? Я не думаю. Я думаю, що інформація у них була, що щось готується. Відповідно, вони намагалися реагувати, підготовувати. Скоріш за все, розвідка працювала. Можливо, турецька розвідка допомогла теж. Але чи вони готували це, не думаю. Я думаю, що якраз версія про те, що дружина прем'єр-міністра вірменського опинилася ледь не в окопі в перший же день протистояння там в Карабасі, вона теж потребує такого розмірковування, чому вона там опинилась, для чого, і зразу це почали все показувати по центральних каналах. Розумієте? Ну, Отут ситуация сейчас отличается от 16-го, к примеру? ситуація, да, тому що, дивіться, уже все. Вже накипіло, вже не можуть. Ну от не можуть сидіти влада Азербайджану, народ Азербайджану цілком справедливо висуває претензії. Каже, це наша територія. Правильно було сказано, визнано міжнародним співтовариством. Це територія, немає претензій ніхто, що це територія держави Азербайджан. Але там є фактично оця тліюча рана, яка час від часу спалахує. Час від часу, перепрошую, клює. То, пам'ятаєте, генерала вб'ють, то там якісь постріли постійно. Тобто воно і інший момент. Треба ж розуміти, що є ще зовнішні фактори, наприклад, Російська Федерація, яка, я допускаю, що точно впливає на вірменську політику. Вірменська політика просто залежна від російської. В тому сенсі в чому? В тому, що зберігати цю зону нестабільності, от тільки Азербайджан починає трошечки підніматись, домовлятись про постачання нафтогазових ресурсів до Туреччини, далі в Європу, якусь політику проводити по Каспію, бачите, зараз вони ефективно з країнами-партнерами і так далі. Раз щось спалахує. І обов'язково там... Чому? Тому що Росія нав'язує Туреччині свій газ через турецький потік. Вони хочуть збільшити об'єми. І вони не можуть в їхньому уявленні, от газ, газ це що? Це для Росії, це ж можна сказати 60% всієї економіки. І, звичайно, вони не можуть уявити, що в них будуть конкуренти. На ринку газу Південної Європи. Вони не можуть уявити, що Азербайджан, яких дуже часто принижують, зокрема там з боку російського, що це як недодержава і так далі, вони можуть їх в чомусь обійти, обігнати. А більше того ж, подивіться, що якщо говорити далі про амбіції, Україна завжди намагалася проекти якісь реалізовувати. Не завжди вдало, це інше питання, теж по газу і нафті. І тому присутній, звичайно, российский фактор. И еще один момент. Российский, вот вы говорите российский фактор. Они же сейчас такую заняли выжидающую позицию. Це нам так здається. Вони хочуть, щоб ми так думали. А де, скажіть, будь ласка, а ви чули хоч раз останні роки якусь, скажімо так, відкриту ворожу риторику від, наприклад, міністра закордонних справ Російської Федерації? Їх ніде нема. Вони, навпаки, за миротворчі зусилля. От якщо послухати їхню риторику, вони ж за миротворчі зусилля. Вони понятно, скажуть, они, що в вони принципе, уже 26 лет подогревают этот весь конфликт на Горном Карабахе. І не тільки в Карабахі. Понятно, что не только в По Карабахе. всьому Кавказу. Це ж, по-моєму, подивіться. Смотрите, а Азербайджан сейчас ведь занимает более такую решительную позицию. Тому що, дивіться, це прийшло за тим, зрозуміло, що війна – це жертви, це біженці. Насправді нічого хорошого в цьому немає. Якщо ми люди, ми це повинні розуміти. І гинуть люди, зрозуміло. Але просто та ситуація, яка консервувалась з мінським цим форматом роками, і ніхто ж не був проти. От правильно було сказано паном Алієвим, що Азербайджан то погодився, він пішов на поступки. Ніхто ж не проводив наступальних операцій, покладаючись на миротворчі зусилля. Сказали, давайте поговоримо. До чого дійшло? Ні до чого. І, звичайно, що воно все підігрівалося, воно все всередині живріло, і воно нікуди не зникло. І зараз це випало в те, що вони хочуть вирішити цю проблему. Вони хочуть її вирішити воєнним способом, але вони хочуть зняти цю проблему, щоб через 5 років цієї війни не було, ця проблема не стояла. Тут вопрос в том, что если Азербайджан действительно сейчас решительно очень действует и уже отвоевывает свои территории, будет ли вступаться за Армению Российская Федерация? Я думаю, що поки що їхня позиція буде зводитись до того, щоб, можливо, стримувати Туреччину.
від якихось дій. Так? А Тому как що- ее сдерживать? Вы же слышали заявление Эрдогана уже. Ну, заяви заявами, розумієте прекрасно, що все-таки поки є російська база в самій Вірменії, то зрозуміло, що на території Вірменії, ну, Росії треба Вірменію убезпечити хоча б, і Вірменія теж про це думає, державу. Тому я думаю, що більше вони будуть грати на те, щоб стримувати Туреччину. І, звичайно, далі зараз вони будуть вникати, запропонують, я переконаний, зустрітися в Казані, в Москві чи де-небудь, значить, приїхати. Ну, це вже було таке кілька разів, що приїжджали сторони конфлікту, і Росія їх запрошувала, але Росія не знала, що запропонувати. Ну, але це було подано, що наші миротворчі зусилля. Тому я думаю, що єдиним виходом з цього може бути це тільки домовленість про те, що дійсно Вірменія забирає свою військову присутність з Карабаху і з усіх територій, і це може призвести і до підписання якоїсь мирної угоди. Ну так, тому що ніхто ж не йде мова про те, зараз же ж переводиться... Карабах полностью по праву переходит под контроль Азербайджана. Да. 20%. Але там треба буде вирішити чутливі дуже питання, ми ж прекрасно розуміємо. Ну, якщо це станеться, населення, люди там також проживають, як це, щоб не було, ну, не допустити якихось, ми розуміємо, на етнічному ґрунті злочинів і так далі. Але саму територію, ну, звичайно, і вирішити умови подальші, що, ну, і Вірменія все-таки має піти на те, щоб визнати Азербайджан в цих кордонах, щоб зняти це, тому що це теж постійно буде. Так это же месседж нам по Крыму, по Донбассу. Ну, ми ж, розумієте, у нас же ж мало, на превеликий жаль, досліджується, вивчається питання. От навіть серед наших сходознавців, при всій повазі, мало що аналізується по Кавказу, по Південному Кавказу, історичних питань, моментів, який це може мати досвід. Я моніторив простір інформаційний, що кажуть наші політики от за останні дні, коли почалося. Ми не повинні втручатися, ми маємо бути нейтральні, ми взагалі не можемо. І коли я кажу, послухайте, а ви знаєте, що Азербайджан послідовно підтримував Україну, не визнаючи анексію Криму? Да. А ви Азербайджан знаєте, що подписывался свіжий под приклад, резолюцией. Азербайджан запрошували на навчання Кавказ-2020, військові російські. Вони відмовились їхати, тільки спостерігачів відправили, тому що одна із задумів цих навчань відбувається в анексованому Криму. Вони не можуть брати участь в цих навчаннях і багато чого іншого. Тому, звичайно, там подобається це комусь чи ні. Ми повинні вибудовувати спільні союзи и спільну якусь бачення взагалі безпеки в регіоні. Ну, слушайте, мне кажется, Дмитрий Кулеба сегодня очень четко выразился. Он сказал, что мы поддерживаем территориальную целостность нашей страны. До останнього говорить міністр закордонних справ, де позиція глави держави, де заяви Офісу президента. А что скажете относительно Эммануэля Макрона? Вот как понимать его это заявление? Дивіться, ну, по-перше, треба сказати про такі чутливі питання, що в Франції є надзвичайно велика вірменська діаспора, яка так чи інакше впливає на формування і ухвалення якихось політичних рішень. Можливо, вони є і серед виборців пана Макрона. Це перше. По-друге, так склалося історично, що, в принципі, Франція завжди, ну, скажімо так, була ближче і відповідала за такі напрямки, ну, як після підписання, після Першої світової війни, як Ліван, інші країни, а все-таки Британія, вона більше до Туреччини. Ну і зараз просто, розумієте, пан Макрон, він мало сприймає конкурентів якихось, які можуть з'явитися. І він же ж постійно дорікає Ердогана в тому, що то він біженців відсилає в Європу, то він ще щось. Це вже на такому рівні ще й такого персонального суперництва. Ну, але це не значить, розумієте, ми засуджуємо війну, добре. Що ви пропонуєте натомість? Сядьте ще 30 років говорити, відкладіть війну ще на 30 років. Ну, але вона буде, мабуть. Ну, судячи з того, що відбувається, якщо не буде знайдене рішення про те, що зараз говорять мирне, дипломатичне, так давайте, так 30 років було на це. Давайте к следующей теме, к Соединенным Штатам Америки. Как известно, там состоялось одно из главных событий в политической жизни страны 2020 года – предвыборные дебаты кандидатов в президенты Дональда Трампа и Джо Байдена. Местом их проведения стал кампус клиники города Кливленд, штата Огайо. Согласно результатам опроса SBC News, победителем первого раунда очных дебатов между кандидатами в президента США стал президентом страны Дональдом Трампом и бывшим вице-президентом Джо Байденом назвали Байдена. 48%
зрителей. Трампа 41% зрителей поддержал. 6 из наблюдателей за дебатами сказали CNN, что экс-вице-президент лучше справился со своей задачей на дебатах, чем действующий глава Белого дома Дональд Трамп. Чем точно запомнились эти дебаты, так это такой яркой, жаркой полемикой, переходящей в оскорбления. Мы выбрали самые яркие высказывания оппонентов в этот вечер. Давайте сначала послушаем действующего президента Соединенных Штатов Америки Дональда Трампа. Ніколи не використовуй слово «розумний» щодо мене. Джо, ніколи. У тобі немає нічого розумного. Якби ти керував під час пандемії, померли б мільйони людей. За 47 місяців я зробив більше, ніж ви за 47 років. Він розбагатів в Україні, в Китаї, у Москві і різних інших місцях. Він погрожував Україні щодо $1 мільярда, якщо не буде звільнено прокурора. Я закликаю прихильників йти на дільниці для голосування і бути дуже уважними. Якщо це буде чесне голосування, я 100% виступаю за нього. Але якщо я побачу, як фальсифікують десятки тисяч бюлетенів, я не зможу з цим змиритися. Ну, Трамп выступал грубо, агрессивно, даже по всем своим меркам, а вот Байден старался ему тоже не уступить. За 1,5 часа он успел назвать Дональда Трампа лжецом, клоуном и худшим президентом Америки, а также щенком Путина. А в один момент вовсе сказал Трампу: «Ты когда-нибудь заткнешься?» Давайте послушаем. Я тут не для того, щоб викривати його брехню. Всі знають, що він брехун. Багато людей померли і набагато більше помруть, якщо він не стане набагато розумнішим. За цього президента ми стали слабшими, більш хворими, біднішими, більш розділеними і більш агресивними. Стосовно того, що стали слабшими, я стояв обличчям до обличчя з Путіним і дав чітко зрозуміти йому, що ми не збираємося дозволяти це. Він щеня Путіна. Він досі відмовляється навіть сказати Путіну про нагороду за голови американських солдат. А что вы, важное для нас, почерпнули из этих дебатов? Ну, це, по-перше, мабуть, прекрасні дебати. Не через те, що, ну, от дивіться, як відкрито вони говорять один одному в очі. Це, до речі, ну, це треба вміти. І один, і другий. Причому, що мені сподобалося висловлювання і одного, і другого. Сильні суперники. Я можу це констатувати, і мені здається, що інтрига зберігається все-таки до останнього. Хто б там що не говорив, що вже кажуть, Байден може точно перемогти. Я б так не казав. Все-таки тут інтрига, ну, існує практично до останнього моменту. Ну, щодо нас, ну, звичайно, неприємно, що згадують щодо цих можливих там корупційних дій і так далі. Буризма, да, упоминал Трамп. Хоча зверніть увагу, що юридично Буризма і взагалі щодо діяльності Хантера Байдена немає ж, йому не оголошено, наскільки відомо, прокуратурою жодного штату обвинувачення в Сполучених Штатах. Ця тема, вона присутня медійно, навіть в Сенаті були слухання відповідні, вони ж поки що не завершилися нічим. Тому це, знаєте, це такий аргумент, який використовується в політичних маніпуляціях і добре ним використовується. В юридичній поки що нічого немає, але Байдена будуть цим, звичайно, скажімо так, підхитувати. Ну, а ситуація, звичайно, в Сполучених Штатах непроста. Зараз, враховуючи протести, які час від часу спалахують, у них є певні свої проблеми. Ну, але взагалом це нормальна риторика для дебатів, це нормальна риторика для їхнього політичного життя. Вона цікава. Наскільки такі дебати впливають на результати виборів? Ну, вони впливають. Американці дивляться. Я вам навіть можу сказати, що я дивився спеціальне дослідження, що навіть по деяким параметрам телебачення все ще переважає інтернет, саме в Сполучених Штатах. Якщо хтось думає, що там провідна країна, звичайно, це так, але дебати дивляться. Ну, ясно, що дивляться не тільки, зараз вже є в трансляції в Фейсбуці, там, в Ютубі і так далі, за допомогою інтернету, але дивляться і, ну, це впливає. Хоча зараз, враховуючи цю риторику, яка була, ви ж подивіться, що риторика була більше щодо особистостей. Вона не була щодо якихось там програмних засад особливо. Ну, була там зовнішня політика частково, Китай, звичайно, Росія, але вона була більш особистісна, що, в принципі, поляризує, ну, ділить на два табори.
Тобто, мабуть, виборець Трампа ще більше переконується, що треба голосувати за нього, а виборець Байдена після слів, що Трамп клоун, ще більше пересвідчується, що Трамп клоун там і так далі, і йому не можна, там він не платить податки. Ну, що останнім там зараз Нью-Йорк Таймс, здається, написало. Тому, з одного боку, це впливає. А может ли Трамп не передать власть, как он сказал, в случае, если он заметит какие-то це буде цікаво. фальсификации? Це буде взагалі цікаво. І те, що зараз відбувається, підігрівається. Розумієте, тут же все йде до того, що якщо от будуть непродумані рішення, ухвалені елітами Сполучених Штатів, політиками, ну все ж може дійти до дуже серйозного протистояння між деякими штатами на расовому ґрунті. Це ж уже історія не з книжок, що нам колись говорили, а це історія, яка відбувається. І це може бути серйозне зіткнення. Зіткнення вони можуть вийти або сильнішими, консолідувавшись еліт, або слабшими, запропонувавши, ну, взагалі. Тому ситуація дуже хитка, і те, що Трамп робить такі заяви, я не думаю, що він їх робить спроста. Можливо, хтось уже його переконує в тому, що демократи готуються до якихось фальсифікацій. Можливо, вже зараз ви чуєте, що, до речі, був же ж на попередніх виборах був російський фактор втручання. Зараз намагаються розігрувати китайський. Ну, от кажуть, що демократи зацікавлені, еліти в співпраці з корпораціями, значить, китайськими, вони спільно там. І тому Китай буде впливати на те, щоб переміг Байден. Хоча сказати, що принципово, там, концептуально аж на 100% Китай не задоволений Трампом, теж не можна. Тому що між ними є конфронтація, але сказати, що вона до якоїсь точки дійшла, теж. Але це буде розігруватись. Зовнішнє втручання зараз, я думаю, кібер і так далі. Те, що за Трампом, те, що, перепрошую, за Байденом стоїть Китай, те, що його син там десь корупційний. Ви чуєте, заробляв в Китаї, заробляв в Україні. Значить, оце вже зв'язок. Головне, щоб нас туди хоч не пришили, перепрошую, що ми там... Да, мне кажется, нас уже давно пришили. Ні, ну да, в плані того, що ми там щось фальсифікуємо. Ні, ну я, звичайно, розумію, що підвищити рівень української держави до того, що ми можемо впливати на вибір в Америці. З одного боку, це навіть і комплімент, з іншого боку, це не те, за рахунок чого хочеться підвищувати знаете, рівень черный держави. пиар тоже пиар, Ну как да, говорят. да. Действительно, в отношении Украины, многие вот у нас в Украине бытует такое мнение, вы знаете, что если победит на президентских выборах США Джо Байден, то поддержка Украине увеличится, а давление на Российскую Федерацию в связи с ее агрессией тоже увеличится. И нам как бы это выгодно. А вы вот как считаете? Действительно ли так? Действительно ли при Байдені Україні дивіться, поддержки буде більше? З одного боку, давайте ми подивимося факти, що, в принципі, із-за Трампа все-таки Джевеліни Україна отримала, і зараз польоти, ми бачимо, бомбардувальників американських і навчання НАТО. Звичайно, не щодо всього ухвалює рішення Трамп, там є інституції, але разом з тим не можна сказати, що Україна не отримувала підтримки. Теоретично з Байденом, да, може збільшитися. Але ж все одно, розумієте, це, як от написав зараз книжку непогано наш ректор дипломатичної академії пан Корсунський. Проблема трьох тіл. Вона нікуди не зникає. Це США, Китай і Росія. І от як від того залежить, якщо Сполучені Штати будуть надалі вибудовувати свою співпрацю з Росією, з Китаєм нормально, і будуть, в принципі, і Китай не буде настільки потребувати Росії, то, звичайно, Росія буде губитися в цьому просторі і буде тільки слабшати, і вона вимушена буде йти на поступки європейцям. А значить, піти на поступки європейцям – це значить хоча б припинити бойові дії проти України. Тому тут це все надзвичайно ще від цього залежить. Але ну, те, що Байден, ймовірно, буде робити менших заяв на кшталт Трампа про те, що НАТО втратило свою силу, це не потрібно і так далі, і так далі. Ну, я думаю, що це точно. Дуже дякую вам. Александр Дякую. Мусенко, политический эксперт, был гостем нашей студии. Ну, а я с вами не прощаюсь. Мы прерываемся буквально на 5 минут, а далее в этой студии на крымско-татарском языке продолжим наш эфир. Корушкевич.